Команда журналістів ТВ знає усе про новини в Україні та світі. Про найголовніше говоримо просто зараз. Я Микола Сороквас. Добрий вечір. 6 українських військових загинуло, ще 9 поранені. Такі наслідки обстрілів на Донбасі, повідомляє прес-центр АТО. Загалом за добу зафіксовано майже 40 обстрілів бойовиками позицій українських військових. Терористи гатять із мінометів по блокпостах поблизу Луганська і Дебальцевого. У Петровському районі Донецька, в Авдіївці і Пісках нині доукомплектовують бандформування «Оплот» і «Спарта», повідомляє група «Інформаційний опір». У ці райони активно підвозять військову техніку. У Горлівці відтепер діє ще й нове бандформування «Боцман». На його озброєнні нарахували близько 12 одиниць бронетехніки. Це і танки, і установки залпового вогню. Тим часом керівництво терористичної організації ЛНР бідкається і нарікає на козачі формування, оскільки ті неохоче співпрацюють і формують на Луганщині спільні тактичні групи для відправки на фронт. Діють на свій розсуд і часом навіть палять по бойовиках. Українські військові мають бути готові до розвитку будь-якої ситуації, в тому числі і агресії. Для цього вже підготовлена перша лінія оборони, підсилено наші підрозділи, знято з розконсервування додаткові технічні засоби оборони, вогневі засоби ураження, підготовлені додаткові підрозділи людей, які зараз знаходяться в активному резерві. Терористи обстріляли Кримське, коли люди отримували в сільраді гуманітарну допомогу і пенсії. Градами зруйновані 3 житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв і поранених. Обстрілів із мінометів та градів зазнала також Станиця Луганська, в якій пошкоджено кілька будівель. Після обіду диверсійна група бойовиків обстріляла з гранатометів та автоматів український патрульний автомобіль. В результаті 3 міліціонерів загинуло, ще 5 поранені. Без інцидентів отримали гуманітарну допомогу і соцвиплати жителі селища Чорнухине. Населений пункт розташований на лінії вогню, транспортне сполучення там ускладнене, тож на продукти та пенсії люди чекали з нетерпінням. Незважаючи на постійні обстріли, в Чорнухиному вдалося відновити електропостачання та налагодити водопостачання. Газу наразі там немає, оскільки газопровід пошкоджений під час обстрілів. А от у ці хвилини бойовики обстрілюють Трохізбинку і Щастя. Артобстріл не припиняється від самого ранку. Окрім того, вночі терористи обстріляли позиції сил АТО градами. Понівечено багато житлових будинків, є жертви серед мирного населення. Загинули жінка і 5-річна дівчинка. Деталі телефоном із Трохізбинки наш кореспондент Олег Сокулаков. Облізу населеного пункту Трохізбинка та місто Щастя. Сьогодні обстріли продовжуються цілий день. Втрати і поранені майже кожного дня з обох боків. Наші військові б'ють тільки у відповідь і тільки тоді, коли впевнені, що у зоні обстрілів немає цивільного населення. Це я сам у цьому переконався. І Трьохізбинка знаходиться під Славяно-Серська, 8 кілометрів. Славяно-Серськ контролюється сепаратистами. І є такі пункти, що саме з того району і працюють гради і важка артилерія. Так звана гуманітарна колона з Росії доставила на Донбас тільки боєприпаси. Про це повідомили у Луганській облдержадміністрації, передає УНН. Один з чиновників посилається на дані місцевих жителів. Очевидці повідомляють, в КАМАЗах, які прибули до України вчора, не було ані теплих речей, ані медикаментів. Тільки боєприпаси. Нагадаю, це вже 7-й за рахунком гумконвой з Росії. Жоден із них не отримував дозволу української влади на перетин кордону. У мережі з'явився черговий доказ накопичення російських військ на кордоні з Україною, зокрема, частин зі Східного Сибіру і Далекого Сходу. Військові експерти припускають, що це підрозділ 5-ї танкової бригади, сформований із контрактників з Туви і Бурятії. Нині вони дислокуються у Ростовській області. Напис на техніці «На Київ» каже сам за себе. Новим санкціям проти сепаратистів бути. Відповідне рішення ухвалили сьогодні у Брюсселі. Обмеження торкнуться низки осіб із самопроголошених ДНР та ЛНР. Їхній список Єврокомісія представить до кінця листопада. Санкції включатимуть заборону на поїздки і замороження активів. Також у Брюсселі продовжать розробляти стратегію щодо невизнання анексії Криму. Дипломати обіцяють нові торговельні та візові обмеження щодо півострова. Водночас питання нових санкцій проти Росії сьогодні не розглядали.
Зміцнити гривню і захистити права боржників вимагали сьогодні під Нацбанком. Пікетувальники кажуть, долар росте, з ними банківські апетити. Скаржаться, деякі з банків при погашенні боргу відмовляються конвертувати готівку по зваженому пільговому курсу. Незадоволені активісти і законом про захист прав кредиторів. Мовляв, банки держава рефінансує, а ті не йдуть на поступки позичальникам. Когда было по 8, я тоже платил еле-еле. Сейчас курс 16, я платить не могу. Предоставьте мне лояльные условия. А может измениться курс, ситуация в стране. То есть это риски, которые должны пополам делить банк и заемщик, я считаю. Ривна хочет развиваться в экономических нормальных условиях в стране, а не чтобы по отношению к другим валютам ее втаптывали в грязь. А от нафтотрейдери пророкують нестачу палива в Україні. Такий невтішний прогноз через дефіцит американської валюти на українському ринку, тому постачальники не мають змоги купити достатньо енергоносіїв за щойно зниженими цінами на чорне золото, розповідають експерти. Купувати долари безпосередньо в НБУ вони не можуть, а комерційні банки їх продають із націнкою. Тож значного подешевшення палива годі й чекати. І цю тему обговорюємо з нашим гостем. Це Леонід Косянчук, президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. Доброго вам вечора. Добрий вечір. А отже, скажіть, будь ласка, в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що за 4 приблизно тижні матимемо дефіцит палива. Наскільки це дійсно відповідає правді і що будемо робити? Ну, в цій зв'язі у мене є хороші новини. Знайшли наші оператори методи, где и как покупать валюту. Правда, это не совсем те цифры, которые озвучиваются Национальным банком, но тем не менее, на сегодняшний день, если раньше мы покупали валюту приблизительно 15-20% от необходимого, то сегодня мы уже перешли за 50%. А поэтому... по какие цене будут покупать? А вот тут вопрос. Будем, не знаю, а покупаем, знаю. Да? Покупаем сегодня по 16,80. Последняя цифра была. Ну, мы должны вот немножко успокоить рынок, да, успокоить наших потребителей. И должны успокоить это через понимание. Мы должны понимать, что Украина – это импортно-зависимое государство. Собственной нефти и собственных нефтепродуктов у нас хватает на 5 дней жизни страны. Все остальное у нас по импорту. А импорт – это доллары. А продаем за гривну. И промежуток между тем, как мы заплатили доллары, купили ресурс, привезли в Украину, продали его, получили гривну, а за эту гривну купили доллары, соответственно, мы же понимаем, что то количество долларов уже купить невозможно. То есть всегда идем в погашение предыдущих долгов. Теперь, если говорить о том, подешевел бензин или подорожал, я скажу, может быть, достаточно неожиданную вещь, он подешевел. Бензин и дизельное топливо подешевели. Причем бензин подешевел на 13%, а дизель подешевел в Украине на 12%. Скажите, пожалуйста, про какие цены вы говорите? Про те, которые мы сейчас видим на автозаправных станциях? Так точно. Но тут мы подходим к вопросу. Подешевел в чем? Да? Вот подешевел он в долларах на самом деле. А в гривне, естественно, подрос в цене. Подросли цены и на бензин, и на дизель. То есть не бензин подорожал. Бензин подешевел. Покупательская способность валюты потеряла свою способность. То есть мы с вами беднее стали. Вот в чем проблема. Поэтому, когда мы видим цену 17-27, среднюю цену сегодня на бензин, то эта цена ниже, чем она была 16-50 месяц назад. Понимаете? Вот в чем проблема. То есть гривна ушла. Если раньше мы покупали валюту, ну тоже, кстати говоря, при курсе 13,1, мы покупали 14 гривен. 13.30, 14 гривен была вилка. Сегодня, при том курсе, который нам объявляют, да, мы покупаем валюту уже по 16.80 на сегодняшний день. Но это, правда, пятничные дела. Сегодня ничего не покупили. Но мы говорили о дефиците. Да, дефицит 4 недели висел дамоклым мечом. Но на сегодня наши уже операторы рынка, как я уже сказал, нашли метод покупки валюты непосредственно, договариваясь с экспортерами и покупая валюту у них. И, к сожалению, разница составляет от гривны на долларе и выше. Ну, тобто, как вы можете спрогнозировать, какие будут цены на пальне, например, за 4 тижні?
Ничего я прогнозировать не смогу по одной простой причине. Я не понимаю, что будет делать Национальный банк. А я, кстати, не получил ответа ни от премьера, ни от Национального банка на наши запросы, и где мы четко изложили последствия этого всего, потому что топливо – это кровь экономики. Нічого не отримали, тому я не знаю, що збирається робити Національний банк. Зараз ви говорите про те, що ні уряд, ні Нацбанк не намагаються вирішити це питання? Наверное, намагаються. Наверное, хочуть і щось роблять. Ну, взагалі, дуже важко уявити, якщо у нас не буде палива на автозаправних станціях. Ні, я офіційний відповідь не отримав. Значить, хочу успокоїти. На АЗС топливо не исчезнет, потому что в первую очередь в этом не заинтересованы операторы рынка, потому что мы и так в хороших убытках в этом году сидим. И еще если станция не будет работать, а вы понимаете, да, когда продажи нет, коммунальные зарплаты, энергоносители и все прочие расходы по содержанию всей сети, они остаются. То есть идет чистый убыток. И чтобы это хоть как-то компенсировать, тобто, ну, ми не можемо встановити сіті, ніяк. А скажіть, будь ласка, от ви, як експерт, можете пояснити такий феномен? Нафта дешевше, а бензин все одно дорожче. Ви мене или не слушали, или не хотіли розуміти. Нефть дешевела, бензин на ринку теж дешевел, і у нас він дешевел. Тому що 17 октября він стоїв долар 18, а сьогодні він стоїть долар 0,3. Є різниця, як ви вважаєте? А скажіть, взагалі, от стосовно нашого українського видобутку, наскільки ми дійсно можемо розраховувати і на самих себе? Український видобуток, взагалі говоря, обезпечує життя країни всього-навсього на 5 днів. Більше того, добыча українського ресурсу – це є бізнес віддільної структури. Вертикально інтегрірована. Що це означає? От видобичі нефті, который, кстати говоря, принадлежит всему народу, а не отдельным коммерческим структурам, как вы понимаете, переработки и продажи его на пистолете. Вот это вертикальная интегрированная структура. И сегодня у нас такая структура перерабатывает, добывает и перерабатывает порядка 170 тысяч тонн нефти. А про какие конкретно НПЗ вот вы зараз А их нету конкретно. Он один у нас НПЗ. Укртатнафта, Кременчугский. И кому он наложит? Ну, группе «Приват». Они же и добывают нефть, потому что Укрнефть, по сути, это есть структура государственная и НАКовская, но управляет этой структурой. А с іншого боку, тобто що, Коломойскому не потрібні гроші? Почему не потрібні? Дело в том, что нефть дешевеет и дорожает там, у них. А наши чего дорожать? Она в наших недрах. Но цены формируются украинским производителям по импортному паритету. Поэтому все вот эти вот скачки – это как раз чистый заработок группы «Приват». С этим зрозуміло. Ну, скажите, взагалі, вот вы, как вы думаете, что має взагалі зробити уряд, чтобы не было бензину по картках, чтобы его было вдосталь? Ну, его пока еще нет по картках. Это только у Коломойского он по картках. БН написано. Уряд, наше правительство должно создать равные конкурентные условия и не пытаться в ручном режиме регулировать, а уж тем более не вводить какие-то индикативы. Когда в 2004 году Юлия Владимировна ввела индикатив на нефтепродукты, исчезли нефтепродукты. И потом, в результате отложенного спроса, потому что его не было, цены взлетели в космос. Сегодня мы имели индикативный курс Национального банка, пропала валюта. И сегодня колоссальное количество невостребованных, неудовлетворенных потребностей в валюте, оно висит на рынке, и оно еще выстрелит. Я не знаю, до какого предела это все будет. Я не банкир, к сожалению, не финансист. Мне трудно как-то давать какие-то советы. Мы просто говорим, что, наверное, в такие трудные времена, которые есть в государстве, там, война у нас, да, падение экономики, падение уровня экспорта, наверное, надо было поставить приоритет. Кровь экономики – это топливо, это я имею в виду приоритет покупки валюты. Лекарство – это здоровье нации, и военное снаряжение – это жизни наших солдат.
То есть вот эти три позиции должны удовлетворяться в первую очередь, а все остальное – бижутерия, дорогостоящие аксессуары, элитные напитки – должны удовлетворяться по остаточному принципу. Наверное, так надо ввести. Вот это было бы регулирование, правильное регулирование. То есть расставить приоритеты и как-то дать возможность хотя бы покупать эту валюту, чтобы не искать это все через, знаете, через заднее крыльцо, как говорится. Договориться с экспортером, сделать вид, что мы вышли на биржу, заплатить комиссионные, туда и туда. И получается, что доллар там стоит на межбанке одну цифру, а покупаем на самом деле фактически по 16,80. То есть, грубо говоря, ну, как Жванецкий говорил, что человеком не делай, он все равно ползет на кладбище. Да? Что тут не делай, все равно валюту загоняют в тень. Хотя это вряд ли тень, но это как бы там нет нарушения закона, это просто несовершенство этого регулирования. А скажи, будь ласка, от ви як експерт, можливо, можете спрогнозувати найближчий тиждень, яку ціну на бензин будемо мати? Я можу сказати тільки, що відложене подорожання порядка 2 гривен. Чому? Тому що когда гривна теряет свои стоимости на 1 гривну за доллар, это значит 1 гривна на литре. Сегодня гривна потеряла 3, а цены поднялись на гривну. То есть порядка 2. Но операторы рынка, они же тоже умеют считать, и они тоже граждане. Мы же понимаем, что зарплаты наши никто не увеличивал, и они в половину уменьшились де-факто через доллар. Да? Вот вы как получали, например, 6 тысяч гривен, да? Так 6 тысяч гривен тогда это были одни деньги, сегодня это совсем другие деньги, то есть ровно в половину меньше. И покупательская способность на население, к сожалению, не позволяет ставить те нормальные цены. Сегодня речь не идет о заработках операторов, сегодня речь идет о выживании в этом рынке. Не потерять сеть, не потерять сотрудников, не потерять клиентов. Вот сегодня как. То есть мы сегодня выживаем вместе со всеми и помогаем выживать всему остальному. Будемо вірити у краще. Вам щиро дякую за те, що прийшли і приділили нам час. Нагадаю, гість студії Леонід Косянчук, президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. Реформа місцевого самоврядування у дії. Уряд Швеції запускає проект на підтримку децентралізації влади в Україні. Початок співпраці між державами закріпили меморандумом. Українці будуть переймати досвід шведів у сфері зміни системи місцевої влади протягом 3 років. У планах – професійні обміни та тренінги. Швеція серед тих країн, які надають велику підтримку Україні в плані інтеграції з ЄС. Для наближення до Євросоюзу Україні необхідно реалізувати низку реформ. І головна серед них – це сфера децентралізації. На реалізацію проєкту Швеція виділить 3,5 мільйони євро. Ці кошти не будуть проходити через міністерство або уряд. Гроші підуть суто на проєкт, запевняють посадовці. Основна мета цього проєкту підтримати ці реформи, які проводяться урядом в частині децентралізації владних повноважень, в частині розвитку місцевого самоврядування в Україні. Євросоюз перебудує з нуля систему цивільної безпеки в Україні. Відповідну угоду уклали сьогодні в Брюсселі. В ЄС зазначили, правоохоронні органи в Україні продемонстрували вражаючий провал під час подій на Майдані. Отже, на фахівців чекає серйозна робота. Реформами займеться так звана місія сприяння Україні. 1 грудня до Києва приїдуть понад 50 міжнародних радників. Я нагадаю, раніше радник голови МВС Зорян Шкіряк повідомив, що з весни поточного року з МВС звільнили понад 20 тисяч міліціонерів. Винесла рішення стала телезіркою. На Житомирщині громадські активісти усіляко привертають увагу до безпрецедентного судового рішення, а точніше до судді, що його винесла. Та відпустила під заставу у 200 тисяч гривень чоловіка, який підозрюється у жорстокому вбивстві. Прокуратура ж пояснює, діяла суддя відповідно до законодавства. От активісти певні, вся річ у родинних зв'язках підозрюваного із суддею. Далі розслідування Артема Глєбова.
Криваве вбивство вразило мешканців села Зарічани, що на Житомирщині, своєю зухвалістю і жорстокістю. Бездиханне тіло Олександра Жадька знайшли у будинку, який він винаймав у товариша. На тілі чоловіка експерти нарахували більше десятка ножових поранень. Вбивця втік, не взявши ані грошей, ані дорогоцінностей. Був стол перевернутий, ноутбук на полу лежав, браслет в нього, він був зірваний зі щілкою. Ось, лежав на полу, нічого не зникло, все знаходилось на своїх місцях. Сусіди бачили, як близько 12-ї дня Олександр повертався додому з міста. Того дня він чекав гостей, тож їздив на базар за продуктами. А вже менше ніж за годину селом прокотилася звістка про трагедію. Він прийшов додому, накупляв продуктів, ставав готувати все це. І зайшов бандит і зарізав дитину, і все. І зарізав дитину, взяв, зарізав дитину, нема. Підозрілого чоловіка, який тікав у бік лісосмуги, бачили свідки. Зафіксувала зловмисника і камера відеоспостереження неподалік автобусної зупинки. Оце він вийшов. Ось він. Маршрутка проїжджає за 10 метрів буквально. Виходить ось до людини. Маршрутки вийшла, заходить за територію. Брат переходить дорогу. Він трошки проходить, сховається за забор. І ось стоїть, дивиться. Ось він заглядає. Як він заходить, ось він заходить в фіртку. Через 3 тижні після вбивства міліція затримала підозрюваного. Ним виявився 30-річний житель Житомирщини. Майже 2 місяці підозрюваний знаходився під вартою. Проте 26 вересня Корольовський районний суд Житомира ухвалив рішення, яким дозволив затриманому внести грошову заставу і вийти на волю. Вперше за всю історію там Житомирської області, що суддя прийняв ухвалу таку, де за 200 тисяч гривень звільнив підозрюваного в такому страшному злочині. У прокуратурі вважають, суддя діяла в рамках закону і не перевищила своїх повноважень, бо задовільнила клопотання прокурора і продовжила термін тримання підозрюваного під вартою на 3 місяці, хоч на додаток і винесла рішення про можливість застави. Тобто йому продлили строк затримання під стражі до 3 місяців, тобто те, що ми і просили, але одновременно з цим суддя визначив розмір застави в сумі порядка 200 тисяч. Опинившись на волі, підозрюваний може впливати на слідство, тиснути на потерпілих або взагалі втекти, вважає правозахисниця Юлія Демчук. Вона пояснює, суддя могла не відпускати підозрюваного під заставу, бо закон дозволяє робити винятки, коли злочин пов'язаний з убивством. Є явний дисбаланс інтересів. Тобто, з одного боку, людину позбавили життя. З іншого боку, суддя навіть не позбавила волі людину, яка підозрюється у вчиненні тяжкого злочину. Гучна справа привернула увагу активістів Житомирського автомайдану. Тут кажуть, підозрюваний має впливових родичів-силовиків. Як вони живуть, ще навесні показали на всю Україну місцеві автомайданівці. Натякають, маючи таке покровительство в органах, можна вийти сухим з води. Я бувший сотрудник органів внутрішніх справ і такої служби, як служба внутрішньої безпеки, тому кояка інформація є. Подозреваемый является братом, насколько мне известно, жены сотрудника УМВД Украины по Житомирской области Ищука. Брат подозреваемого, это ж, он же есть швагро Ищука, работает тоже в УБОПе, как я уже говорил. Поэтому, я думаю, какие-то выходы тоже есть. Нас беспокоит, будет ли справедливость в этом судебном заседании и будет ли наказан, если будет доказательная база достаточно, будет ли наказан преступник. Рідні загиблого Олександра Жадька досі не можуть змиритися з втратою. Вони вірять, жорстокий злочин не зійде убивці з рук і сподіваються, судді таки покарають злочинця. Я дуже їх прошу, щоб вони справедливо віднеслися до цього всього. І щоб вони наказали по справедливості людину, яка це скоїла. Активісти автомайдану побоюються, що справу навмисно затягують, аби закрити за терміном давності. Пояснюють, з того часу, як підозрюваного відпустили під заставу, судових засідань не призначали, а слідство стоїть на місці. Артем Глібов, Олександр Мельничук, ТВАЙ. Дують усі. Весь тиждень інспектори ДАІ проводили рейд «П'яний за кермом злочинець». Щодня ловили до 500 водіїв на підпитку. Результати безпрецедентної акції і на що здатні шофери бачив наш Ярослав Марченко.
Хильнув з друзями кілька бокалів пива, сів за кермо. Заплати від 3,5 тисяч гривень і ходи пішки цілий рік. ДАІ проводить масові перевірки водіїв на алкоголь. За 10 місяців тільки в Києві виявили понад 12 тисяч керманичів на підпитку. В управлінні кажуть, це майже в 2 рази більше, ніж торік. За 10 місяців у нас зафіксовано 556 дорожньо-транспортних пригод за участю п'яних водіїв. 8 людей загинуло і 98 отримали травми. Протягом тижня інспектори ДАІ проводили рейд «П'яний за кермом злочинець». Відловлювали охочих покермувати під градусом. Водіям пропонували пройти тест на вживання алкоголю. Запевняють, це відбере кілька хвилин часу, але підвищить самодисципліну на дорозі. Водій продуває. Якщо результат показує 3,0, тобто водій вважається тверезим. Якщо результат показує більше 0,2, то це позитивний результат, і що вважається, що водій знаходиться на тверезому стані. Максимальне покарання за керування автом на підпитку передбачає штраф до 6 тисяч гривень або позбавлення права керування до 2 років. Проте цього недостатньо, впевнений головний даїшник України. Або штраф повинен бути збільшений там разів у 5 чи 10, як на даний час, або позбавлення водійського посвідчення не від року до 2, там, як передбачається перший раз, а перший раз 5 років, повторно 10 років. Третій раз вилучення і транспортного засобу, і на довічне позбавлення водійського посвідчення. Борис із розумінням ставиться до таких заходів. Каже, йому не складно виділити кілька хвилин свого часу, якщо це може врятувати чиєсь життя. П'яним їздити не можна. Ну, п'яний – це убійця, не дай Бог. Он п'яний протрізвіє, мертвий не проснеться. Водії, яких все ж таки піймали на гарячому, виправдовуються. Вчора трохи випили, а прилад показав уже сьогодні. Проте більшість учасників дорожнього руху на боці правоохоронців. Кажуть, потрібно підвищити міру відповідальності за пияцтво. Ну, можливо, якщо їх не проводити, то буде ще хуже, ніж зараз. Ребята молодці, що стоять, працюють, тому тут вопросів ні. Да і все. Ми двома руками, наша сім'я двома руками за. У п'яних відбирати автомобілі і їх продавати на другий випадок. З аукціону, я вважаю правильно. Даївці у свою чергу обіцяють, це неодноразовий рейд. Любителів хильнути за кермом будуть відловлювати і надалі. Ярослав Марченко, Андрій Радіч, ТВАЙ. Президенти уряду вперше за останні 4 роки візьмуть участь у громадському вшануванні пам'яті жертв Голодомору геноциду 30-х років. Офіційні заходи традиційно відбудуться у 4-ту суботу листопада у Києві біля меморіалу пам'яті жертв Голодоморів. На відміну від попередніх років, заходи фінансуватимуться не лише волонтерами. Держава планує виділити близько 250 тисяч гривень. А впродовж усього тижня громадські активісти разом з істориками оприлюднять раніше невідомі факти народного супротиву українців проти комуністичних репресій. Цього року ми будемо розповідати впродовж усього тижня про повстання, які передували Голодомору. Отже, близько 5 тисяч повстань було напередодні 33-го року. І дуже важливо зазначити цей факт, що українці не йшли на заріз, що вони боролися за свою свободу. Це будуть виставки, це буде фільм, це будуть акції і це будуть різноманітні виставки в музеї-меморіалі. Так само будуть уроки пам'яті для дітей. А от у п'ятницю на Майдані Незалежності проведуть масштабне народне віче на честь історичної дати у державному календарі – Дня Гідності та Свободи. У річницю початку Євромайдану і Помаранчевої революції перші особи держави покладуть квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Подіям Революції Гідності, зафіксованим на фото і відеокадрах, будуть присвячені численні виставки на Майдані та в Українському домі. Увечері 21 листопада учасники самооборони Майдану пройдуть маршем від Михайлівської площі до Хрещатика. На сцені Майдану виступлять українські музиканти на знак вшанування пам'яті загиблих героїв. Це і мандри, і сестри Тельнюк, і Тарас Щубай, Плач Єремії, Тарас Компаніченко, Хорея Козацька, Козак Систем, Марія Бурмака, Тарута. Це дні, які показують, на що ми спроможні. Це дні, які показують, що ми здатні боротися, що ми здатні повставати, здатні перемагати. Відповідно, ми не маємо права їх забувати. Перший робочий день тижня практично позаду. Гарного вам вечора і лише добрих новин. О 21-й підсумки. Тоді побачимось.